знаю, за який автомобіль ви як говорите, ви? Хто там за кермом, Мішо. Мені я вам кажу, ваш двоюрідний брат за кермом, я вам говорю. Ваш двоюрідний брат, я ж не знаю, не бачу. Ви не бачите, я повідомляю. Я ж за його дії не відповідаю, правильно? Я знаходжуся на службі, я знаходжую обов'язки, я не відповідаю за дії. Ну це називається просто-напросто маленьке село. Брат поліції працює. Тобто наразі ми спробуємо зловити, так? Як зловити? Ми не ловимо. Ми хотіли поспілкуватися. Наразі я можу сказати, чим це все закінчиться. Наразі. Тут все всі покривають. Одні свати, інші куми, інші брати. Значить, тільки що начальник цього головного розиску разом з лісничим, який побив, стріляв, втекли в ліс, приїхав двоюрідний брат шукати брата з незареєстрованою зброєю. Клас. А чому ви так говорите? Я так не знаю, що я не знаю. Ви тільки що мені сказали. Зараз 15 хвилин тут стоїте. Що ви зробили? Для того, щоб зараз даних осіб затримали. А ви цього брата доповідаєте? Тобто ви не знали, який автомобіль ми переслідуємо? Сузукі. Номерний знак ми не диктували. А як же ж ви виїхали на екіпаж? Чекайте, ви про свого брата щось знаєте взагалі? Я автомобіль Сузукі. Ми продиктували, коли на 120 телефонували, ми повідомили номерні знаки. Так, буде відео дуже гарне. Ви бачили, як тікали? Мисте хороше відео буде. Що ви так підходите? Зараз підходите, знаєте що? Тому що ви прикриваєте свого брата. Та що ж я прикриваю? У вас є докази, що якусь прикриваю? У мене є докази, що та людина стріляла людині возле голови, а її ніхто навіть оружие не забрав. То при чому тут я? Тому що це ваш брат. Тоді я на виклик не виїжджав. Ви поліцейський офіцер, ви повинні бути прикладом. Ви в першу очередь ви взяли брата за мене. Я не так зробив. То я вам зараз кажу, повідомте керівництво, що там брат. Ви ж нічого не робите. Повідомив, що то у вас є номер телефону брата? Так. Керівник сказав, сісти на автомобіль і нічого не робити. Дайте мені номер телефону вашого брата. А ваш же є його? У мене немає номера. Саме головне, розумієте, людина не знає, що ми саме переслідуємо його автомобіль, його брата. Я сам нікуди не дивіться. Ви знаєте, що скільки... Ви мене запитали, я що, відмовився це мій брат? КПК, ви не можете свідчити, можете не свідчити. Я знаю, я знаю. У вас конфлікт інтересів. Ви повинні були прийти і заявити, що хлопці, це мій двоюрідний брат. Ви їй конкретно сказали фамілію Макальова? А я вам зараз що кажу? Ну, так я вже все. Я, ну, що? Я, ну, Віка, ви що? Знаєте, що там чиниться злочин? Ну, хорошо, з наших сил. Наберіть брата, скажіть, хай під'їде сюди. Я не можу на нього впливати. На що ви хочете можете впливати? Ніхто вас не просить впливати на нього. Це ваш двоюрідний брат. Ви працівник органу, державного органу, який в першу чергу повинен дбати про безпеку громадян, про законність і так далі. Вас просять елементарно, наберіть його, спитайте, де він, скажіть, що є питання до нього з боку правоохоронних органів, з боку громадськості, стосовно його дій, стосовно його роботи. Наберіть його зараз. Це що, кримінал якийсь чи що? То в кого є питання? У вас є питання, як у правоохоронних органів. Ми до вас звернулися з заявою про те, що керівництво розуміє, якщо ви хочете, щоб я відсував мене звідси начальник функції, якому скажу, його не зареєстровано зброєво. Тобто наразі, чекай, наразі повідомляють поліцейський своєму колегі. Так, що сказав мені керівник нашої станції, що він вже не виконав далі ніяких службових функцій по даному виклику, який ви здійснили. Так, як конфлікт інтересів. Просто жесть. Цікаве кіно. Хороше відео. А батько його теж лісничий? Чи хто мною? Що? Ви не знаєте, хто батько? Який? Не лісничий. Ви двоюрідний брат, правильно? По якій лінії? По мамі, по тату? По батьку. Значить, ваш батько, його батько? Рідний. Його батько ким працює? Пенсіонер. Пенсіонер, але раніше працював в лісниці, правильно? А мати? Холодно, аж руки трясуться. Це знаєш, навіть як там от стріляли. А ваш батько де працює? В УНП? В УНП працював? Не працював? А мати в РДА? До фамілії може. Він там коду думав, ви тут питали, ну ти що, як не можна на нього впливати?